Голосування на війні. Військовий обов'язок не відміняє громадського. Першими проголосували військові із передової, поки їхні побратими прикривали фронт. Офіцер Збройних сил України Павло Хазан розповів 9 каналу, голосування відбулося швидко, без порушень. Командування зробило все можливе, аби бійці змогли віддати свій голос. Загалом у зоні операції об'єднаних сил розташовано 79 спеціальних виборчих дільниць, 14 у Луганській та 65 у Донецькій області. Військовослужбовці строкової служби голосують на звичайних виборчих дільницях. Їм надається не менше 4 годин для волевиявлення. Вчора і сьогодні лунають постріли і йде війна, але для того, щоб існувала демократія в нашій державі, мають відбуватися вибори. Отже, сержанти, солдати, офіцери змогли це зробити.